яскравіші. Вони дуже гарно прикрашають могилки. Штучні, практичні, але шкідливі для довкілля. Чим небезпечна мода на пластику і ритуальну атрибутику? Загалом, з початку року на території області сталося 5 пожеж в екосистемах. Невмисний підпал – причина левової частки весняних пожеж. Від недопалка до лиха кілька секунд. Вогнеборці просять громадян дотримуватись правил безпеки. Красну смородину купили, яблуньки купили мені. До українського яблука плакуча вишня. Обнови для саду не дорожчі, ніж торік, кажуть продавці. А які саджанці користуються попитом на черкаському ринку? Десь з 8-го року ми почали впровадити програму зимівлі ведмедів. Гуту і бурмака випустили у вольєри. Як перезимували двоє бурих клишунових та які ще сюрпризи чекають на відвідувачів черкаського зоопарку? Вітаю, сьогодні середа, 11 квітня, на годиннику 20:30. Про події сьогодні, а випуску новин у студії працює Станіслав Шемет. Півсотні осіб, які 10 квітня намагалися незаконно захопити сільськогосподарське підприємство у Городищенському районі, затримали правоохоронці. Під час обшуку поліція вилучила з затриманих карабін, пістолети, газові балончики та ножі. Зі слів поліцейських, чоловіки прибули на Черкащину із Київської, Житомирської та Харківської областей. Всіх гастролерів доставлено до Городищенського відділення поліції. В результаті спланованої спеціальної операції осіб, які проникли на територію товариства, було затримано. У них вилучено карабін, пістолети, газові балончики та ножі. Всіх затриманих доставлено до відділення поліції. За даним фактом відкрито кримінальне провадження частиною 1 статті 206 зі значком 2 Кримінального кодексу України. За останню добу на Черкащині пожежники ліквідували 5 загорянь сухої трави, повідомив начальник сектору зв'язків із засобами масової інформації ДСНС області Віталій Шульга. Торішня трава навесні швидко висихає і загоряється від необачно кинутого сірника чи цигарки. Тож у 90% випадків причиною таких пожеж стає саме неумисний підпал. Чим ці пожежі загрожують екосистемам і жителям краю, дізнавалася Анна Іщенко. Навесні черкащани наводять лад біля своїх осель. Вони збирають гілля і сухостої. Та замість того, щоб використати ековідходи в господарстві, їх спалюють. Голова ОСББ Олександр Владимирцев розповідає, під час прибирання вони листя не палять. Оце вже другу годину працюємо. Прибираємо цю дільницю, тому що зараз листя треба прибрати. Гілля ми вже прибрали, залишилось листя. Незаконне спалення листя, очерету та сухих гілок – це адміністративна відповідальність. Речниця патрульної поліції області Зоя Вовк зауважує, у випадку правопорушень люди викликають поліцію, інспектора екології та пожежників. Останнім часом почастішали випадки, коли громадяни почали повідомляти про те, що спалюється суха рослинність на території меж Черкас, як міста, так і поза містом. Звичайно, це наносить значну шкоду навколишньому середовищу, і за такі дії передбачена адміністративна відповідальність, а саме за статтями 152 Кодексу України про адміністративні порушення та частиною 1 статті 77. Спалювання листя та очерету шкодить і довкіллю, і людському здоров'ю, запевняє начальник відділу екології Черкаської міської ради Володимир Гусаченко. Замість того, щоб спалювати, радить використовувати ековідходи у господарстві. Взагалі можна зробити компост з нього і потім використовувати на своєму ж подвір'ї, там де є фруктові дерева, там де є городи, можна їх підживлювати цим компостом, який пролеже сезон, і потім буде як компост. Громадяни почали відвідувати ліси та спалювати сміття на присадибних ділянках, тим самим провокуючи виникнення загорянь на відкритій території, каже начальник сектору зв'язків із ЗМІ та роботи із громадськістю Держслужби із надзвичайних ситуацій у Черкаській області Віталій Шульга. Причиною загоряння стають недопалки та намагання спалити суху траву. Загалом, з початку року на території області сталося 5 пожеж в екосистемах – у Маньківському, Уманському районах та місті Черкаси на загальній площі 7 гектарів. Віталій Шульга зауважує, працівники служб порятунку закликають громадян не провокувати пожеж в екосистемах. Спалювання сухостою може спричинити руйнування родючого шару ґрунту, загибель тварин і неконтрольоване поширення вогню. Анна Іщенко, Олександр Кулик. Новини.
А за кілька днів християни східного обряду відзначатимуть поминальні дні. Шануючи пам'ять померлих, люди часто прикрашають могилки вінками і букетами зі штучних квітів. Усе це потім, як правило, спалюється на території цвинтаря. Еколог Максим Гаврилюк наголошує, найбільша кількість діоксинів, які труять міста, виділяється саме на цвинтарях під час спалювання пластикової ритуальної атрибутики. А для того, аби пластик розклався, потрібно понад 500 років. Ольга Хорошко далі. Черкащанка Ганна Іващенко сьогодні збирається на цвинтар. Перед поминальними днями, каже, постійно прибирає могилки рідних. От подивіться, у мене тут посаджені живі квіти. От вони гарно посаджені, вони дуже гарно і квітнуть. Ну, сьогодні я взяла і такі квіти. От. Поставила, щоб була могилка яскравіша. Для вшанування пам'яті родичів пані Ганна зазвичай обирає живі квіти, які можна висаджувати в землю. Часто приносять на могилки і штучні. Вони, каже, більш практичні, ніж живі. Вони яскравіші, вони дуже гарно прикрашають могилки, дуже гарні вони. І мороки з ними пішов, купив, поставив і... Вони украшають могилку і дуже гарно виходить. Практичні, але й небезпечні для довкілля. Ганна Іващенко переконана, штучна ритуальна атрибутика – загроза для здоров'я людей. Я вважаю, що вони дуже вредні для нашої екології. От. І для нашого довкілля вони дуже забруднюють, тому що бутилки, оці пакети, оці квіти, вони дуже забруднюють наше довкілля. А раз довкілля наше і екологія забруднена, це визиває багато хвороб у людей. Зараз дуже-дуже хворіють і старі, і діти, і всі, тому що довкілля наше дуже забруднене. Погоджується з думкою про шкідливість штучних квітів еколог Максим Гаврилюк. Він пояснює, такі квіти не можна ні спалювати, ні закопувати у землю. Вони не розкладаються упродовж багатьох років, а під час згорання виділяють токсичні речовини, які призводять до виникнення онкологічних захворювань. Якщо говорити про суто екологічний, то оскільки ці квіти зроблені з різноманітних пластмас та інших штучних матеріалів, то для того, щоб не шкодити довкіллю, їх потрібно переробляти. На жаль, на сьогодні немає системи збору вже тих квітів, які відслужили свій час, і тим паче їхньої вторинної переробки. Черкащанка Валентина Кравченко каже, штучні квіти цьогоріч на цвинтар не нестиме. На ринку вже придбала живі. Оце женютині глазки, ось у чорнобривці, бачите, оці гвоздички. От, це дуже, вони такі дуже хороші. Ми вже в цьому році не будемо купляти оті квіти засушені і оті бумажні. Да. Сказали, оце, ціна досадовичі. Да. Во-первых, що для мертвих треба живе нести, а не мертвих. Так що ми це таки вирішили. Символіка штучних квітів не має жодного сенсу, каже священнослужитель Свято-Троїцького собору отець Андрій. Пластикові вінки і квіти краще замінити живими рослинами. Взагалі позиція церкви така, що духовенство не рекомендує цього робити. Чому? Тому що, по-перше, цим ми ніякої користі не приносимо своїм спочилим, і навпаки, цим ми забруднюємо довкілля, тобто приносимо шкоду суспільству. А для наших рідних спочилих краще, якщо ми тут будемо робити якісь добрі справи. Тому ті кошти, які ми витрачаємо на ці вінки, на ці штучні квіти, звичайно, що краще потратити на милостиню бідним, нужденним або на якусь благу справу. Найкраще, за словами еколога, висаджувати на могилках довговічні зелені кущі та хвойні дерева. Ольга Хорошко, Олександр Кулик. Новини. До українського яблука – плакуча вишня, а на зміну вічно-зеленим деревам – японська сакура. З настанням дачного сезону черкаський ринок перетворюється на екзотичний сад. Що нині купують господарі, дізнавалася Наталя Кулик. Продавчиня Олена Шинкаренко торгує саджанцями 16 років. Про висадження кожної плодово-ягідної культури знає усе до дрібниць. І з радістю ділиться секретами з покупцями. Цьогоріч свій асортимент поповнила новими видами дерев та кущів. Ну, є у нас і міндаль їстівний, який родить у нас. Усе хурма буде в нас, привезуть. Вже просто є рановато, жимолості, ірга. Все є, це все ексклюзивне. Втім, говорить, як і раніше, найбільшим попитом користуються традиційні. Такої ж думки і її колега, продавчиня із 10-річним стажем, пані Світлана з Городища.
Ну, найбільше, мабуть, купують нектарінчик, яблуньки і персики. Це найбільше такий ходовий товар, що ціниться в наш час. О, ну, вишня. Вишня теж менше сливу купляють, абрикос менше купляють. А в основному це персики, яблуньки і нектарін. Сезон саджанців у регіоні розпочався 2 тижні тому. Втім, дехто з продавців на торгівлю тільки-но вийшов. Через примхи природи, каже продавчиня Олена, любителі садівництва цієї весни не надто активні. Ковша земля в людей ще мерзла, не розмерзлася. Хтось більше до свят готується. Все. Із-за того, що затяжна весна, о, дуже швидко вона настала, як піде суха погода, то, ну, як вам сказати, що торгівля буде знижена до 2-3 неділь, тому що дерево нерентабельно вже далі копати його, воно просто не приживеться, коли жара велика піде. Оце 2-3 недільки – хороша посадка для дерева. Завзятіші любителі садівництва у ці дні активно штурмують ринки. Один з поперед одного шикується у черги, аби обрати для своєї присадибної ділянки якнайкращий саджанець. На сьогодні, переконані, земля вже готова для висадки у відкритий ґрунт. Можна садити з дерев кусти, навіть кусти смородини садять, потім що ще можна посадити. Можна сливу посадити, дерева. Яблуню, в общем, комусь що подобається, той та й садить. Вже я так полагаю, що можна садити, тому що вологий ґрунт і заморозки, мабуть, не передбачається, але які будуть, то там не дуже великі. А саджанці – черешню і персик. У нас персик є, але дуже старий вже. Йому вже 12 років. Але черешня ми тільки що купили. Ну, чорну, красну смородину купили, яблуньки купили ми, ну, я вже навіть забула, а чемпіон. Ну, це таке, вроді кажуть, хороше, ну, ми і купили, так, Мліївська, вроді добре. Порівняно з минулим роком ціни на плодово-ягідні культури не зросли. Саджанці можна придбати від 25 до 150 гривень, залежно від розміру та віку рослини. Квіткарям наразі ж продавці пропонують саджанці гвоздики, братки, різноманітні сорти троянд тощо. Наталія Кулик, Максим Шевченко, новини. Гуту і бурмака випустили у вольєри. Двоє бурих європейських ведмедів у Черкаському зоопарку почали звикати до весняного сонечка. Прокинулися клишоногі у лютому, але через низькі температури у вольєрах на свіже повітря їх випустили під час великодніх свят. На відвідувачів у зоопарку чекає іще сюрприз. Який саме, розкаже Ірина Філенко. У Черкаському зоопарку 2 бурих європейських ведмеді прокинулися кілька місяців тому. Тоді їх і почали підгодовувати після зимової сплячки. Період сну у тварин стартує у листопаді-грудні та триває близько 2 місяців. Якщо тварина не дотримуватиметься біоритмів, то не лише поводитиме себе агресивно, неадекватно реагуватиме на доглядальників, але й житиме набагато менше, говорить директор зоопарку Євген Ван. Більшість зоопарків, в тому числі і в Україні, вони не проводять зимівлю. До 2007 року, наскільки я розумію, у нас не було такої програми і в Черкаському зоопарку. Ведмеді знаходились в вольєрах, були барлоги, але вони то спали, то не спали, виходили, їх годували зимою. Якщо їх годують, то вони продовжують вести достатньо активний спосіб життя. Десь з 2008 року ми почали проводити програму зимівлі ведмедів, тому що це потрібно для їх нормального функціонування. Протягом усього періоду сплячки за ведмедями спостерігали працівники зоопарку. На камерах дуже добре видно було, як Гута спить. Вона майже всю зиму проспала, тому вона, коли прокинулася, була в нормальному стані. А от бурмак, він майже всю зиму, він трошечки спав, трошечки грався, шторхав Гуту, щоб вона вставала гратися з ним. То от коли вже прийшов час прокидатися повністю, то він був такий худуватий, і ми зараз стараємося його трошечки нагодувати, більше даємо, ніж потрібно, для того, щоб він від'ївся і набрав ту масу, яку необхідно. Сьогодні зоопарк відвідала жителька Калуша Наталія Савченко. Жінка родом із Миколаєва. Каже, від Черкаського зоопарку враження неймовірні. Ми в дуже великому захваті, нам дуже подобається. Зроблено все настільки гарно, стильно. Ну, просто в нас в Миколаєві вважається типу найкращим, але я розочарована в ньому зовсім. Це мені дуже подобається зоопарк.
Дуже мені сподобались пелікани і олені, бо вони дуже так, дуже їх видно близько, бо у нас так переважно за якимись решетками, щось там, не дуже так можна контактувати, а тут прям дуже-дуже близько, дуже-дуже класно. За словами пані Юлії Івашук, черкащани особливо полюбляють спостерігати за ведмедями, пеліканами та видрами, а постійних відвідувачів днями чекає сюрприз. Був вихідний 9 числа, і мені повідомили, що у нас є припліт у лемурів, котячих лемурів. У нас одне дитинча у них. Ще немає ніяких планів, тому що він маленький ще. Йому ще один день, тому йому потрібно ще набратися сил. Ми ще не знаємо, хто у нас хлопчик чи дівчинка, тому ми повинні знати. Якщо це дівчинка, то, можливо, вона в нас останеться в групі. Якщо хлопчик, то, скоріш за все, будемо віддавати. Ірина Філенко, Максим Шевченко. Новини. І наостанок про спорт. Черкаські «Мавпи» вчора на власному паркеті зустрілися з МБК «Миколаїв». У першому матчі півфінальної серії підопічні Максима Міхельсона зуміли здобути перемогу 91-78. 12-та перемога поспіль. Черкаські «Мавпи» продовжують переможну серію. Вчора черкасці прийняли вдома «Миколаїв». Підопічні Максима Міхельсона розпочали гру за так. Гравці реалізували 6 із 8 триочкових та набрали 28 очок за стартову 10-хвилинку. Проте під кінець першої 10-хвилинки «Корабели» зуміли скоротити відставання до 6 очок. Розпочали досить непогано. Боролись, старались. Трошки не вистачило, можливо, трошки більше потрібно було боротьби. Трошки більше даватися на кожному квадратному метрі. У другій чверті «Мавпи» продовжували грати за власним сценарієм, що у підсумку дало результат. Під завісу великої перерви господарі паркету здобули 13 очок переваги. Гравці «Миколаєва» робили чимало помилок, неефективних передач та отримали низку фолів. Багато помилок. Взагалі з них половина необов'язкових, а то й більша частина. Намагались зіграти гарно, можливо, неефективно, але в даному випадку це нам не принесло балів. У другій частині матчу черкаські «Мавпи» знову зробили ривок у 8 балів, які дали черкастям у цьому поєдинку рекордні 20 очок. Проте суперники відразу взяли тайм-аут, після якого Антон Давидюк зумів вразити кільце «Мавп» двома триочковими. Але попри це скоротити відставання «Миколаїв» так і не зумів. Сьогодні ми досить таки невиразно зіграли, перш за все, на своєму підборі, тому що ми програли в чисту свій щит. І я ось навіть не пам'ятаю, коли ми програвали 20 підборів на власному щиті, при тому, що 15 ми програли в першій половині. Якщо б ми в другій половині не зупинили їх, то хто знає, як воно могло закінчитись. В останній 10-й хвилинці ситуація не змінилась, хоча «Миколаїв» зумів скоротити відставання до 9 очок. Проте баскетболістам не вистачило сил, щоб здобути перемогу та повести у першому матчі серії. У підсумку 91-78 на користь черкащан. За останні три сезони це перша перемога у півфіналі для черкасців. Чудово, що виграли. Звісно, по змісту гри не усім задоволений. Не подобається, як ми сьогодні зіграли. Тому що були речі, які неможливо було відпрацювати чи проговорити. Їх потрібно просто розуміти і потрібно десь хитрити. Сьогодні ми були доволі прямолінійні, і це залишало «Миколаїв» весь час у грі. Ця перемога для підопічних Максима Міхельсона стала 12-ю поспіль, що стала кращою серією у сезоні. Завтра черкаські «Мавпи» проведуть другий домашній матч 1-2 фіналу проти «Миколаєва». Нагадаємо, півфінальна серія триває до 3 перемог будь-якого з суперників. Олена Нечитайло, новини. І це всі новини. Дякую за увагу. А завтра о цій порі на все добре.